Протягом 2 років у Полтавській області діє проєкт «Шкільний громадський бюджет». У рамках цієї ініціативи учні загальноосвітніх навчальних закладів області віком від 14 до 18 років можуть подавати проєкти, рекламувати їх та віддавати свої голоси за їхню реалізацію. Як показала практика, в минулому році це була досить успішна програма, де було подано 160 проєктів з різних куточків Полтавщини. Потоківська сільська громада також подавала 2 проєкти, один з яких переміг – це облаштування комп'ютерного класу в Малокохнівській школі. Новий комп'ютерний клас – успішний крок до якісного навчання. Його нещодавно встановили у Малокохнівській загальноосвітній школі. Минулого року за ініціативи однієї з учениць 9 класу Олени Радченко школа взяла участь у шкільному громадському бюджеті та перемогла. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відкрити наш новий комп'ютерний клас. Це подія, яку ми чекали так довго. Ми дякуємо всім, хто нам допомагав, всіх, хто агітував, всім і батькам, і нашим учням, вчителям. Дякуємо за допомогу. Недостатня кількість комп'ютерів у кабінеті інформатики – одна з основних проблем, що призводить до незручностей в організації навчального процесу. Та завдяки реалізації проєкту близько 100 учнів забезпечені сучасними комп'ютерами та меблями, що є необхідним для навчання. Перемога нашого проєкту – це велика заслуга дітей. Я впевнена, що такий сучасний комп'ютерний клас дасть можливість дітям не тільки цікавого, але й якісного навчання. Хочу подякувати організаторам проєкту та дітям, тому що це їхня спільна перемога. Діти та батьки радіють, що у їхній школі тепер є новий комп'ютерний клас та створені комфортні умови для навчання. Щиро дякуємо всім, хто брав участь за наш проєкт, а також випускниці нашої школи Радченко Олені, яка була автором цього проєкту. Дуже приємно, що в нашому комп'ютерному класі з'явилися сучасні меблі та комп'ютерна техніка. Наша школа в минулому році приймала участь у шкільному проєкті, і завдяки перемозі ми маємо нове обладнання, і завдяки цьому наші діти, учні матимуть змогу більш якісно навчатися, здобувати освіту. Проєкт Полтавської міської ради «Шкільний громадський бюджет» реалізували за умови співфінансування. 50 тисяч гривень виділила сільська рада, інші 50 тисяч виділили з обласного бюджету. І тепер у Малокохнівській школі є 6 сучасних комп'ютерів, 10 нових столів та стільців. Це для того, щоб наші діти навчалися, розвивалися і досягали значних успіхів. Так що я сподіваюся, що Кременчуцька територіальна громада вже об'єднана, допоможуть нам і в подальшому виграти наступні проекти, які будуть рекламовані на наших сайтах і взагалі в всіх мережах. Громадські ініціативи доводять, що спільні зусилля дають результат. Також працюють люди, які постійно мають величезну кучу ідей, надзвичайно креативні, надзвичайно дружні і згуртовані, мають тісні зв'язки з батьками, розуміють дітей і їхні потреби. І тому кожен наступний конкурс буде наближати нашу Малокохнівську школу до нового освітнього середовища і до того, якою повинна бути нова українська школа. Цьогоріч подача проєктів на участь у шкільному громадському бюджеті Полтавської області триватиме до 20 жовтня. Тож кожен бажаючий може подати свої ідеї задля покращення школи. Незабаром стриває іще один шкільний проєкт. Ми сподіваємося на виграш, а для цього нам потрібна саме твоя підтримка. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.